вітань усім, хто цей пері дивиться телеканал «Аверс» на часі скайп-інтерв'ю. В студії для вас працює Марія Петрочик. Отож, традиційно в п'ятницю підсумовуємо події тижня, що минає. Хочу вам відрекомендувати нашого сьогоднішнього експерта. Це політолог-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, вперше в нашій студії вас щиро вітаю. Доброго здоров'я. Пане Володимире, одразу хочу вас запитати за оту от спільну інспекцію на Донбасі, так, яка мала відбутися цього тижня, але так і не відбулася з різних причин. Нашим глядачам так повідомлю, зрештою, що це було. Можливо, хтось не знає про цю подію. Зрештою, було відомо, що 9 вересня учасники тристоронньої контактної групи домовилися про спільну інспекцію в районі селища Шуми. Ось, чому так, ну, пояснювали, для чого ця інспекція, так? Пояснювали тим, що нібито ватажок бойовиків звинуватив Україну в порушенні режиму тиші і припинення вогню, і через це нібито він говорив про те, що обстріляє позиції українських військових в цьому районі. Відповідно, вирішили подивитися, яка ж там, так би мовити, обстановка, проінспектувати всю цю справу, але потім з певних причин ця вся історія відмінилася. Пане Володимире, хочу почути вашу думку. От зрештою, ви взагалі до цієї ідеї спільної інспекції, от коли почули, що таке планується, от як ви до цього поставилися? Насправді, питання тому, щоб протримати перемир'я надалі, тому що ті ультиматуми з боку представників сепаратистської ДНР, вони ставили під загрозу все те, увесь той більш-менш такий сталий режим припинення вогню, який існував до цього. Тому були звинувачення, і Україна повинна була, я думаю, правильно продемонструвати безпідставність цих звинувачень. Врешті виявилося, що Україна погодилася на якусь там участь на інспекцію, да? Так. І сепаратисти з Росією висунули нові умови, які фактично зірвали цю інспекцію. Тобто, якщо з точки зору технологічної розглядати це, то це виглядає так, що їм ця інспекція насправді була не потрібна, тому що якби туди прибули і подивилися на місці, то ймовірно виявилося б так, що їхні звинувачення в бік урядових сил України є безпідставними, і їм таке спростування було не потрібне, тому вони висунули додаткові умови. Там кажуть, що це з українського боку, там вимагали, щоб без опізнавальних знаків там ДНР чи ще що. Насправді це дріб'язкова вимога, і якщо б хотіли справді переконатися в чомусь, то я думаю, що погодились би і на відсутність якихось там шевронів чи ще щось. Але фактично виходить так, що вони висунули додаткові умови, фото, відеофіксація і ще що. Я вірю Леоніду Кравчуку в цій ситуації і думаю, що Росія і сепаратисти висунули ці додаткові умови для того, щоб інспекція не відбулася. Тому що якщо б прибули на місце, були б спростовані звинувачення у бік української влади. Тому це пішли так. А так, немає інспекції, значить, живі звинувачення, вони не спростовані. І можна надалі розказувати, що це Україна погана, що це уряд в Україні, влада неправильні. Пане Володимире, а тоді уже, коли українська сторона так відмовилася від інспекції, коли стало відомо, все-таки вчора в день, ось там от в селищі Шуми, так, все-таки бойовики обстріляли українські позиції. Це помста за рішення відміни інспекції, чи що це було? І знову ж таки Шуми фігурують, те селище, де мала відбуватися інспекція. Коли перші повідомлення з'явилися, я думав, що вони там гранатометами чи чим ще обстріляли. Насправді, якщо вони обстріляють з якогось такого потужного озброєння, то тоді вже і перевіряти не буде чого. Да? Можна сказати, та тут було, але ми знищили. Але стрілецька зброя. Якщо стрілецькою зброєю, то це однозначно не помста, це провокування. Певне провокування і певні, так би мовити, символічні такі жести, погрози, да? Оце, якщо це обстріли стрілецької зброї. Але провокування навіщо? Для того, щоб
вдарити по позиціях і знищити, чи що там по тій території, сказати, що от було, ми знищили. А довести, чи було, чи ні, в такій ситуації немає особливих можливостей. Пане Володимир, ну вже місяць так на слуху скрізь тема Білорусі. Не вщухають там ні протести, так не загальна напруга всередині країни. І зрештою те, що відбувається в Білорусі, воно так чи інакше впливає навколо, так на інші країни. Все-таки так чи інакше кожна країна, демократична країна, вона висловлює свої позиції з приводу того, так що відбувається в Білорусі, якось чітко ставлює свою позицію, показує, що ми в цьому питанні дотримуємося такої от позиції. Стало відомо про те, що Зеленський у розмові з канцлером Німеччини Меркель повідомив про те, що Україна приєдналася до заяви ЄС щодо виборів у Білорусі. Ось, пане Володимире, до якої саме заяви приєдналися? Ну, чи ви розумієте, тому що там було багато заяв і невизнання виборів, потім був момент, що на Лукашенка санкції накладають і так далі, персона нон-грата. Ось, тому що офіційно, отак от офіційно твердої позиції, отакої зрозумілої, там ми визнаємо чи визнаємо, Україна, ну, офіційно, чи то Міністерство закордонних справ, ну, не подавало. Що мається на увазі? До якої заяви, зрештою, ми Європейського Союзу приєдналися щодо Білорусі? У заяві, яка була ухвалена за підсумками виборів і подій, які відбулися в перший тиждень після дня голосування, йшлося про те, що вибори, які були, вони не відповідають міжнародним стандартам. Друге, це звільнити усіх затриманих, покарати винних у насильстві. І в цьому випадку фактично йшлося про те, що ці вибори, які проведені, їм не можна довіряти, тому що не було міжнародних спостерігачів. Тобто фактично позиція Євросоюзу полягає в тому, що ми не знаємо, вони не знають, і ми не знаємо, який був насправді результат. Кажуть, сфальсифіковано. Якщо сфальсифіковано, то наскільки сфальсифіковано? Так. А взагалі-то в такій ситуації, коли не було спостерігачів від ОБСЄ, на яких підставах може офіційно заявляти Євросоюз чи будь-яка інша держава, що Лукашенко програв вибори? Немає спостерігачів і немає аргументів для того, щоб займати якусь однозначну позицію. Тому позиція Євросоюзу як така полягає в тому, що ми бачили вибори, які не відповідають міжнародним стандартам, і хотілося б хоч якийсь результат побачити, який би був однозначно таким, щоб йому можна було довіряти. І це якраз історія, ідея про повторні вибори. Хоча з боку Європейського Союзу, саме Європейського Союзу, не окремих держав-членів, ця ідея, вона звучить від політиків, але в офіційних заявах не завжди міститься. Тому позиція України, вона корелюється з позицією саме Європейського Союзу. Що стосується позиції окремих держав, то дивіться, Литва, Сейм, там заяви, да, вони там і то, вони ухвалили заяву, визнали її лідером. Лідером і переможцем президентських виборів, це, знаєте, доволі серйозна. Серйозна різниця. Ну і ще такий цікавий нюанс. Попри те, що Чехія доволі жорстко реагувала на ситуацію в Білорусі, після виборчу, саміт Вишеградської четвірки, саме Чехія заблокувала участь Тихановської там, тому що це вважають безпідставним. Тобто немає доказів, що Тихановська перемогла. Всі говорять про фальсифікації. Тому Чехія заблокувала участь Тихановської у саміті держав Нормандської четвірки. І вважає невиправданою такою позицією. Пропозиція запросити Тихановську була від Польщі. Якщо говорити про позицію Польщі, так, то вона виглядає більше, вона красиво може виглядає, яскраво, але з точки зору дипломатичної вона є неадекватною з точки зору міжнародних відносин.
Бабіш, прем'єр Чехії, відмовився від запрошення Тихановської для того, щоб не працювати на пропаганду Лукашенко, який розказує, що протестами керують з Європи. А Польща на це не звертає уваги. Вони відкрили офіс по координації там білоруської боротьби, чи ще як вони там його називають, ключі вручили. Да? Тобто я думаю, що Польща, передусім польське керівництво, воно показує себе в цій ситуації, займається пропагандистськими кроками, а не займається тим, що справді потрібно для того, щоб врешті Лукашенко пішов від влади. Скинути його зараз просто так не вдається. Тому потрібне терпіння і зусилля такі, щоб не зашкодити білоруській опозиції. А білоруську опозицію Лукашенко нищить під гаслами, що це от Польща, Литва, Захід, вони втручаються, керують цими протестами, всі вказівки йдуть звідтіля. І я згоден з Чехією, навіщо підігравати Лукашенку? Для того, щоб виглядати самим красивим, але Лукашенко від цього виграє. Розумієте? Тому треба думати про майбутнє, думати про народ Білорусі і думати про те, щоб не давати Лукашенку зайвих бонусів і виправдань для його репресивних дій по відношенню до опозиції. Пане Володимире, але чи бачите ви, от, ну, можливо, все-таки конкретні прогнози річ невдячна, але все-таки, можливо, вихід з цієї ситуації? Тому що ми бачимо, дійсно, от ви навели приклади, так, позиції різних країн, тобто визнають Тихановську лідером, Польщі також така позиція, ось Лукашенко в Білорусі, але ж зрештою цю ситуацію так чи інакше прийдеться якось вирішити, поставити на ній крапку. Який вихід із ситуації? Ще одні вибори? Чи який може бути вихід із ситуації от в Білорусі? В ідеалі було б добре, якщо б найближчі декілька місяців пройшли нові вибори, тобто повторні вибори, так, які б дозволили отримати якийсь результат. Але вибори за участю спостерігачів від ОБСЄ. Тобто це для того, щоб якраз результату можна було довіряти. І в Європі говорили, що вони приймуть будь-який результат, але вибори повинні відбутися у відповідності з міжнародними стандартами і за участю спостерігачів міжнародних від ОБСЄ в першу чергу. Оце. Але цей варіант нереалістичний, тому що Лукашенко на нього не збирається йти. І залишається лише варіант, який частково запропоновує Лукашенко і зараз, я думаю, є базовим для Росії по відношенню до Білорусі. А саме, конституційна реформа. Лукашенко хоче розтягнути все це до 2022 року. Тобто конституційна реформа, зміна моделі влади в Білорусі, перерозподіл повноважень і проведення президентських виборів. Лукашенко хоче розтягнути все. Він хоче контролювати цей процес. Росія хоче контролювати, тобто контрольований перехід забезпечити. Але часу ані в Росії, ані в Лукашенка стільки немає. Я думаю, що оптимальний варіант, який би був без шкоди для Лукашенка, хоча вже важко сказати про те, що Лукашенко сам собі не зашкодив тими репресіями проти людей, які навіть не належали до політичної опозиції. Да? Просто насильство оце безглузде, жорстоке, неспівставне, ірраціональне. Тому оптимальний варіант переходу був би якраз швидко референдум. Ну, в жовтні, може і в жовтні, ще є час і в жовтні зробити референдум і у листопаді, а потім у січні чи там у лютому призначити нові президентські вибори, можливо, і парламентські. Ну, парламентські Лукашенко не хоче, тому що він парламент контролює і для нього ні. Але це був би варіант, тобто це був би механізм, за допомогою якого Лукашенко міг би зберегти, так би мовити, обличчя, що от він не під тиском прямо опозиції пішов, що його не скинули, а він от сам організував цей переход заради блага Білорусі.
Але він опирається. Я чекаю, чим завершиться зустріч Лукашенка з Путіним. Ви Так. бачите, що Лукашенко вже погоджується і на збільшення ролі партії в політичному житті. Так, з обмовками, що партії там то не таке, а от мажоритарники класно. Але він погоджується. І для мене питання, що йому скаже Путін, які акценти розставить 14 вересня під час зустрічі. Це головна інтрига. Тому що зараз ми бачимо, росіяни, Мішустін, да, їхній прем'єр, був у Мінську, що вони сказали? От у Білорусі за газ такий борг, от оте, оте і оте. Росія зацікавлена в тому, щоб Лукашенко доволі швидко пішов і замінити когось більш лояльним до себе. Згадайте передвиборчу ситуацію, коли Лукашенко сказав, що Росія хоче скинути, Росія втручається, арештував Бабарику Газпромівського і таке інше. Я думаю, що Лукашенко тоді говорив правду, але трохи перебільшував, звісно, перекручував, але правда була в його словах. І от зараз ця правда реалізується. Зараз Лукашенко є проблемою для всіх. І тому просто кожен намагається зманеврувати у Росії більше можливостей маневрувати для того, щоб тихо засунути за Лукашенка куди-нібудь на другий план і поставити тих людей, які дозволять приватизацію білоруських заводів російським капіталом. Пане Володимире, ще одна подія на цьому тижні, все-таки, напевно, можна назвати це подією. Андрій Богдан, колишній голова Офісу президента, дав інтерв'ю Гордону, велике інтерв'ю, 4,5 години, направду. Наговорили там досить багато цікавих тез. Треба, звичайно, фільтрувати інформацію, так, тому що розуміємо, що все-таки, зважаючи на те, що відбулося, очевидно, Андрія Богдана непрості стосунки нині з Офісом президента, але все ж таки. Андрія Богдана вже викликають правоохоронні органи як свідка для того, щоб він дав свідчення ось такого от питання. В інтерв'ю Гордону він повідомив інформацію про нібито наявність домовленостей з російськими посадовими особами щодо питань статусу Криму, авіасполучення з Росією, обміну полоненими. І так, як він там зазначив, це не просто якісь десь усні перемовини, якісь там отакі розмови, це десь є, існує якийсь документ, нібито із 13 пунктами навіть. Чи припускаєте ви ймовірність взагалі, що дійсно такий документ може існувати десь, якісь домовленості от поза нашим з вами зором, так, офіційно, поза офіційною інформацією, десь там йдуть якісь домовленості з Росією з приводу досить таки важливих для України питань? Ситуація виглядає дуже неоднозначною як з точки зору оцінок дій влади, можливих дій влади, так і з точки зору заяв Богдана, так і з точки зору реакції на те, чого можливо є, а можливо немає. Так от, з приводу того, чи міг хтось в офісі президента Зеленського скласти такий план пропозиції, там про на Єрмака натякають, так? Я бачу, що інколи вони якісь дивнуваті ідеї озвучують. Тому не виключаю, що можливо якісь дивнуваті ідеї з того переліку, який наводився в інтерв'ю з Богданом, да? Можливо, якісь ідеї в офісі президента і озвучувались кимось, або обговорювались, або ще що. Якщо говорити про наявність документа, то навіть той самий Богдан, він сказав так: ну, я чув, що є такий список, да, є такі список, пропозиції. Так. Я чув від дипломатів, чув від правосиловиків, там, чи як він назвав, що щось таке є. Але точно ніхто не знає. От Корнієнко зі «Слуги народу» сказав так: ну, фактів не озвучено. Так дійсно, фактів не озвучено. Але озвучені серйозні речі, тому ці всі речі потрібно перевіряти спецслужби, тому що наговорили дуже багато. Те ж саме стосується спекуляцій з приводу вагнерівців. Розказують, що там і те, бурба, якого звільнили, начебто за провал операції, чи ще що там, чи він готував операцію, хтось провалив. Бурба сказав, що це всі ці всі розмови, це
спрямовані на дискредитацію українських спецслужб. Що ще потрібно? Але спекуляції тривають. Я думаю, що і по цьому питанню потрібно розслідування, тому що виглядає так, що ці всі спекуляції, вони в першу чергу б'ють по українській державі. Тобто це інструмент розхитування ситуації в Україні, дестабілізації, які однозначно вигідні Російській Федерації. І що цікаво, що в оцих всіх обговореннях з приводу того, що здають Крим, якісь списки є, що зруйнували операцію супер з приводу вагнерівців. Виглядає так, що в цих діях, у цих інформаційній кампанії, беруть участь люди, які ідеологічно раніше не могли бути пов'язані. Це може вказувати на те, що люди, у людей просто один, так би мовити, той, хто їм підряд дає, да? Той, хто керує інформаційною кампанією, вони працюють. І це треба теж перевіряти. Тому я не бачу поки що довіряти словам хоч з приводу цього списку, хоч з приводу вагнерівців. Це не більше, ніж брудна інформаційна кампанія, яка виглядає так, що хочуть втопити Зеленського, а Зеленського я багато критикував, я його не захищаю, але треба знати міру і розуміти, я думаю, що адекватні люди, якщо вони бачать, що це врешті працює на Росію, то не будуть вважати пристойним для себе топити заради того, щоб втопити Зеленського, втопити разом Україну, українські спецслужби і все таке інше, давати аргументи російській пропаганді. Так, те, що теж дивіться, це воно той. Я думаю, що ці вкиди з приводу списків, це вкиди з боку Російської Федерації. Це інформаційна провокація, інструмент інформаційної боротьби і управління конфліктом в Україні. Тому це не серйозно. Крім того, чи варто довіряти Богдану? Слухайте, згадайте, як Богдан, коли він був керівником Офісу Президента, як він маніпулював, як він крутив і викручував, в тому числі закони. Для того, щоб призначити Богдана керівником адміністрації президента і обійти закон про люстрацію, вони безсовісно змінили назву просто. Якщо в законі про люстрацію адміністрації президента, ну не буде адміністрації, буде офіс. Це як про даїшників старий анекдот. Стоять вони на обочині, і голова відірвана чиясь, і стоять вони протокол пишуть. А як написати? Голова в кюветі чи в кувєті? У чи ю, да? А другий взяв, ногу ту буцнув, каже, на обочині. Так оце, в принципі, моральний портрет, да, Андрія Богдана і характерна риса до всього того, що він говорить. Пане Володимире, я ще думаю, що впродовж виборчої кампанії ми почуємо не одну гучну заяву і не одне гучне інтерв'ю, напевно. Хочу ще вас запитати все-таки з приводу внутрішньої ситуації, напевно, і ситуації з коронавірусом, і місцевими виборами. Знаєте, воно так на нас все звалилося, так би мовити. Через вибори все-таки градус у суспільстві напруги зростає, чим ближче до виборів, тим цікавіше, і, знаєте, певним чином страшніше, не знаєш, на що очікувати, чим то все завершиться. Зрештою, побачимо за результатами виборів місцевих 25 жовтня, але хочу вас ось таке питання запитати. Зрозуміло, що ті, хто беруть участь у місцевих виборах, вони використовують різні технології, різний підхід до своєї виборчої кампанії. Але нині у нас все-таки є тема коронавірусу, так, зараз в багатьох вона в виборчих кампаніях проходить. І ось, до прикладу, Володимир Зеленський цього тижня в одному так із коментарів, так які він дає ЗМІ, заявив, що все-таки дійсно є такий момент, що ті частини України, які потрапляють в червону зону, там відбувається супротив цій червоній зоні, тому що ми розуміємо, це зупинка транспорту, закриваються школи, кафе і так далі. Тобто це повністю зупинка і економіки, і життєдіяльності міста і так далі. Ось, і зрозуміло, ну пручаються. Типу люди втомилися, люди пручаються, пручається влада, тому що нема надходжень до бюджету, за що жити. Ось, і Володимир Зеленський зазначив, що окремі люди все-таки
оцей от момент, що вони там сварять центральну владу за те, що віднесли вони, до прикладу, місто якесь, так, до червоної зони, вони цим, ну, набирають собі бали перед місцевими виборами. Чи можемо ми поговорити про такий момент, чи є він присутній зараз? Тобто, чи використовується? От, бо дійсно на людей це справляє враження, коли там їхній чи то голова, чи то очільник громади сварить на центральну владу, що ви тут зупиняєте, там, чи то до Зеленського, чи до Шмигаля закиди робить? Базовий момент в цій ситуації – це невдоволення людей. Тому що коли зростає жорсткість карантинних заходів, люди втрачають можливість заробляти, виникають незручності для життя. Тим більше, коли у нас невисока смертність від коронавірусу і більшість 80%, як сказав головний санітарний лікар, чи заступник міністра Ляшко, що 80% переносять легкі форми. Тобто є невдоволення людей. Це базовий аспект. Другий аспект, що стосується конфлікту інтересів і відповідальності між місцевими владами та центральною владою. Так, перед виборами виглядає так, що місцева влада, мери, вони змушені думати про те, щоб перемогти. І врешті вони для того, щоб перемогти, потрібні якісь проводити роботи, не все потрібні кошти, да? Гроші, а де так. Кошти, коли місто не працює, якась громада на карантині сидять. Звісно, що люди невдоволені. Тому дійсно місцеві політичні групи, політики, вони хочуть все-таки або утриматись при владі, або перемогти. І звісно, що тема карантину тут є об'єктивно однією з гострих тем виборчої кампанії, місцевих виборів, а з іншого боку елементом інформаційної кампанії в боротьбі між різними гравцями. Влада центральна не зацікавлена в тому, щоб відбувся колапс медичної системи, щоб не вистачало ліжок, там переповнені були лікарні важкими. Тому, звісно, що владі було б цікаво, якби був карантин там, де є загроза якраз колапсу медичної системи. І от цей конфлікт відбувається. Звісно, що Зеленський звинувачує мерів, що вони граються в політику. Але я скажу так, хто з них більш правий, тут то не можна сказати. Певною мірою праві і місцеві влади, і люди праві, і Зеленський, і центральна влада теж праві. Ситуація доволі суперечлива, але однозначно, що оці всі карантини і епідемії, вони стали, хочемо ми того чи ні, одним з факторів місцевих виборів, особливо в тих регіонах, де високий рівень захворюваності. Пане Володимире, будемо завершувати, вже наш час закінчується. Я щиро дякую вам за коментарі, так підсумували в загальному ті основні такі події, які відбулися на цьому тижні. Їх було багато, так, ті, що змогли, обговорили. Щиро дякую вам за розмову. Дякую вам, на все добре. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами на скайп-зв'язку був політолог-міжнародник Володимир Воля. Дякую, що були з нами і до зустрічі.